У червні Рада з фінансової стабільності рекомендувала, а виконавча дирекція та адміністративна рада фонду затвердила рішення про встановлення цільового показника фонду на рівні 3,5%. Що це за показник, як він визначається та з якою метою він встановлюється, ми поговоримо з директором фінансовим фонду гарантування вкладів Оленою Нужненко. Доброго дня! Доброго дня! Отже, що таке цільовий показник та як він визначається? Цільовий показник фонду – це необхідний рівень забезпечення виконання системою гарантування вкладів своїх функцій і повноважень, який повинен враховувати необхідні витрати для забезпечення можливих кризових явищ, що можуть спровокувати неплатоспроможність банків по відношенню до загальної суми відшкодування вкладів по банківській системі. Іншими словами, це відношення, в чисельнику якого знаходиться оцінка наших майбутніх витрат, які необхідні фонду для виконання всіх його функцій, а в знаменнику є загальна сума відшкодування по банківській системі. З початку повномасштабного вторгнення 2022 року ми запровадили 100% гарантію для відшкодування вкладників, це враховуючи і загальну суму вкладів та відсотків, які нараховуються банками за цими вкладами. Сума відшкодування по банківській системі на сьогодні складає 1,3 трильйона гривень. Для того, щоб розрахувати цільовий показник, ми проаналізували найкращі практики світові, ми долучали експертів Центрального банку і Міністерства фінансів, залучали незалежних експертів, які давали свої рекомендації щодо методики розрахунку цільового показника. І вже наприкінці 2023 року отримали розрахунок, який склали 3,5% і зі сроком досягнення до 1 січня 2028 року. До запровадження у 2022 році цільового показника діяла законодавча норма про те, що фонд має утримувати на своїх рахунках 2,5% від загальної суми гарантованих вкладів. Як ці дві законодавчі норми відрізняються одна від одної? В минулому система гарантування повинна була б забезпечити ліквідними коштами для виконання своїх зобов'язань. Проте криза, яка відбулася в 2014-2016 роках, показала, що платоспроможність системи гарантування – це повинна забезпечуватися достатнім капіталом. Тому зміни до законодавства передбачають на сьогодні, щоб виконання всіх функцій і повноважень системи гарантування було забезпечено достатнім рівнем капіталу. Це основна зміна, що відбулася в законодавстві. У який спосіб фонд планує капіталізувати систему гарантування вкладів? Система гарантування вкладів фінансується лише за рахунок банків-учасників. І банківська установа, яка реєструється в нашій країні, отримує банківську ліцензію, повинна сплатити до фонду початковий збір, який складає 1% від установного капіталу. Далі, протягом всього життя банків і участі його в системі гарантування, він сплачує регулярний збір. Регулярний збір поділяється на дві частини. 0,5% він сплачує від суми гарантування в національній валюті і 0,8% він сплачує від частини від іноземної валюти. Окрім цього, кожен банк індивідуально розраховує ще ступень свого ризику діяльності. І така система побудована для того, щоб система гарантування мала постійне джерело фінансування, накопичення коштів для виконання своїх зобов'язань. Чи означає це, що фонд планує збільшувати розмір регулярних зборів з банків-учасників? В своїх розрахунках цільового показника і строку його досягнення ми дотримувались позиції, що протягом цього терміну ми не будемо збільшувати навантаження на банківську систему. Тому ми не плануємо і не планували підняття базових ставок чи запровадження спеціального збору. Проте, якщо у нас будуть змінені обставини, які спровокують неплатоспроможність банків, то ми, відповідно до законодавства, можемо скористатися нормою, яка дозволить нам і підняти базову ставку, і запровадити спеціальний збір. На сьогодні яким фінансовим ресурсом володіє фонд і як він зміниться після досягнення цільового показника? А на сьогоднішній день система гарантування має більше 38,7 мільярдів гривень, які має в своєму ресурсі для виконання своїх зобов'язань. Капітал фонду складає більше 24,3 мільярдів гривень. І запровадження цільового показника дасть можливість системі гарантування збільшити капітал до 60 мільярдів гривень. З
Встановлення цільового показника на рівні 3,5%. Чи означає це, що фонд очікує масових банкрутств банків найближчим часом? Система гарантування вкладів в будь-якому випадку повинна забезпечити виконання своїх функцій і повноважень. Вкладники повинні завжди бути впевнені, що система гарантування зможе виконати перед ними зобов'язання і здійснити виплати суми відшкодування. Банки впевнені в тому, що вони мають надійне джерело для ресурсної бази. А держава розуміє, що система гарантування залишається платоспроможною і не потребує додаткового фінансування з державного бюджету. І в загальному це дає фінансову стійкість банківському сектору для держави. І за нашими оцінками ми вважаємо, що в середньостроковій перспективі ми не очікуємо великої кількості неплатоспроможності банків, що говорить, що система банківська є добре капіталізованою, стійкою і може виконувати всі свої функції. Ви зазначили, що вивчали світовий досвід. А як у світі визначається цільовий показник? Кожна країна світу на індивідуальній основі визначає цільовий показник. На нього впливають і економічний стан країни, і банківської системи, тенденції, які є прогнозовані в кожній країні. Тому значення цільового показника воно дуже відрізняється. Країни, що входять до складу Європейського Союзу, встановлено, що значення цільового показника не може бути нижчим, ніж 0,8%. Проте кожна країна індивідуально визначає той рівень, який необхідно накопичити коштів для поглинання майбутніх кризових явищ економіки. І тому вони індивідуально приймають, який рівень в кожній країні повинен забезпечити цільовий показник.